Володя Івасюк був не тільки прекрасним композитором, співаком, він ще був прекрасною людиною і мав чудовий смак одягатися, фотографувати. Володя сідає, я дивлюся, а він в такому прекрасному шкіряному піджаку. І так знімає піджак і акуратно вішає на стілець і сідає сам за рояль. Я одним ухом слухаю музику, а другим оком дивлюся на піджак. Ого, думаю, скільки цей піджак коштує. І після того у мене було завдання в Назарія знайти такий піджак. На другий рік, через півроку, ми поїхали на гастролі в Чехословаччину, і в кожному місті ми шукали магазин, де приблизно хоч знайти такий шкіряний піджак. І в місті Яблонець, у Чехії, ми знайшли піджаки і ходили по Кобилянській, і з нас вже казали, оце пішли хлопці з ансамблю «Смирічка».